Від енергійної зумби до плавної йоги. На один день Маріупольський парк «Веселка» перетворився на місце для занять масовими видами спорту. Прихильники танців зібралися біля сцени. Досвідчені фітнес-тренери підготували програму, яка підходить всім охочим. А в зеленій зоні панувала більш розмірена атмосфера. Пані Алла разом з напарницею щотижня займається ушу на свіжому повітрі. Каже, у свої майже 70 років має чудове самопочуття та продовжує спортивну кар'єру. Китайська оздоровительна гімнастика. Тобто вона якби організовує душу, разум і тіло воєдино. От я вийшла на пенсію і прийшла, і, пожалуйста, времени много свободного, хоч на соревнования по всій Україні, пожалуйста, з удовольствием. Також з нагоди свята маріупольські атлети отримали відзнаки. Максим тепер має звання кандидата у майстри спорту з вільної боротьби. Через десятки побед і поражень, через кучу травм. Ну і, мабуть, все. По плану далі займатися цим видом спорту. Може бути, дійти до майстра спорту. Хотілося б, мабуть, до майстра спорту міжнародного класу або заслуженого майстра спорту. Нагороди дали і маріупольцям, завдяки яким спорт у місті розвивається. Не обязательно участвовать в самых больших соревнованиях, а обязательно следить за собой, подавать пример. И наша основная цель – быть на виду, быть все вместе, поддерживать друг друга и приглашать друзей. За словами організаторів свята, з кожним днем все більше містян долучаються до спортивних ініціатив. Якщо раніше розвивались, ну, около 30-35 видів спорту, то за останні кілька років ми підняли цю планку в два рази. І у нас зараз паралельними путями йде розвиття як масового спорту, так і професіонального. Також у Маріуполі постійно з'являються нові майданчики для занять фізичними вправами. Зокрема, парк «Веселка» бере участь у програмі «Здорова Україна». Максим Чумак, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».